А, так ми... Я... На цьому. По-людськи піднялось, по високі технології. То варварам важко. Пацюк. Тут є якесь коріння, по якому можна пройтись. Та ми там вже були начебто. А, тут ще є дві тіні. А, це ті, які змотала та човіха. Ну йдемо, доб'ємо їх. Де? О, тут ще мені... А, ну іди туди, а я тіні йду доб'ю. І такий виявиться, що їх там не дві. Все. Так, що ми... Де ми ще тут не були? І люди такі сюжет! Ми не були на сюжеті! Ага, ми ще тут не були. А що Ні, це там? тут вода. А все. ти бачиш оце от в самому низу, це от схований скарб? скарб. Ой, Санж. Жлоби. А є ще шлях до крешу Єлік. Ну там ми вже були, ні? Справа? Ні, він взагалі в темній частині цього. Ні, ми ж типа з крешу вийшли. А чо там тоді. А, Ну, типу, ми не з крешу, це типу, якби ми були за зло. а. Пам'ятаєш, типу, що ми заходили через цей? Мгм, мгм, Такий погукай собі. мгм. Такий думаю, та. О, курва, сховали той скарб, прикинь. А що він прям схований? Прям. А ні, я вже бачу його. А що там? Мого ока нічого не цей. Добре. Я скриня. Ух ти, еліксири опору отруті. Акцент зразу, щоб можна було попробувати. Передот. О, куди? Все. Ми можемо ще спуститись вниз. О, до речі, давай Куда? спустимось Куда? вниз. Я не бачу. Ми там особо не ходили. Куди? О, Я тобі тикнув. Да. ага, а тут всі. А, о, диви, арпісти, о, не залутані. Бо ми тут не билися і всі мали вижити. А, Ну, типу, не ви. Коротше, довга історія. угу. Я вже цей. Тяжко мені, коротше, ходити вже. Табак. О, ключ в бортову. А, я понял. Я тебе сядам. Ага, ти що? Стріляти, на кого батон крошиш? Ой, тут ще якийсь перехід. Перехід на переході. Ага. Ого. Ого. А це як, так? Ага. Ти кудись пішов, так? Так. Тут порт є. Ага, тут ще були. Свій. Спрай. О, совій говорити з мертвими. О, бач, душ тримав. Тішився. Буду говорити щось про. Ой, а що за чувак тут з'явився кулак у реда? І тебе ж тут не було. Поговори з ним. Thought it was over. Та як в нього But справи. Угу. Чи Він не чисто. заблудився. Та він чисто таке. Боже, тут є ще один цей. Таємний сховок.
Вперед! Ні, я йду за тобою, дивитись, де ти. Де ти вже погнав? Я, по ідеї, вернувся. А от де ти? О, цього чувака не йшов. Кулак Ултрет. Так? З ним говорив, так? Наче так. Він ніц не сказав. Добре, де наш сховок? А його вже на карті відмітили. Так. Ну да, дійсно, звідки ти би знав. Але ти пацюк. В темницях нікого нема. О, я ще не ходив. Я щось, типу, ми сюди прийшли, я щось вообще поїхав. Хто би сумнівався. Я вже давно просто не бив нікому по мордасу, і оце от не знаю, що робити. Ми спочатку серії тупо фігачимось. Ще наш час. Недостатньо. А, чарунка 4, добре. О, тут є скриня якась. Вона закрита. Щоденник в'язня місячних веж. Там перелік в'язнів, фіон туди-сюди, туди-сюди. Мапа в узбережжі. Бляха, це сундук, який ти забув полутати тоді, господи. Тут дивись, тут є закриті двері і закриті скрині. Ну, зараз вернусь. А вона ще й полутана. Знак стоїть, а тут вилупано. Добре, двері я зламав. Головою? Так. Ух ти. А що за дюрка? Ой-ой-ой-ой, звідти щось кричить. Кличуть тебе, спригни. Та не це, все буде нормально. А я не можу сюди пригнути. Я попробував, але... Давай я тебе зараз підійду штовхнуть. Треба дружній пошти. Ти такий добрий. Два золота пропустив. Ти заслужив. Ого. Це не ого, а ну ніфіга собі йо. Добре, де скриня? Двері відкриті, я вже бачу. Ось. Акуратний взлам. Ну, а що робити? Астеріон тобою би гордився. Я старався як міг. 10, 9. О, і тут ще одна стара скриня зверху. Ага, і вони всі закриті. Або лиши тобі щось відкрити. Єба, тут 4 скрині. А ні, одна відкрита. І пуста. 3 скрині закритих, добре. Не вийде. О, я ж казав, що зараз все вийде. Ти казав щось інше. Хіра собі. Добре. Що ти там понаходив? Куча інгредієнтів, зіль і так далі. Добре, вскриваємо другу. Це ще 64 золота. Комодік. Пусто. Могли б щось лишити. О, ще одна. Інструменти знешкодження. Взуття на тонкій підошві. Пальник не хочеш взяти Спальник? собі? Чи далі будеш спати на землі? Я нормально, мені взагалі, я на лейзель сплю. Мені здається, це вона на тобі. У вас двох домінант вона. А, я поняв, що тобі показує. Обруч залякування. Переплох. В умовах загрози носій здобуває бонус 1 плюс 4 до порятунку від парів. Прикинь. Угу. Обруч не той, що хулаху.
Але... А було би прикольно, На голову. такий, знаєш, чисто оце от ходиш і оце Щас буде атака цим. холохопом такий починаєш крутити. Кручу, вірчу, запутати хочу. Ну. А куди, що робимо? Куди далі? Якщо все залутано, а я не впевнений, що все залутано. Яке воно дитя. Скільки би не луталося, оце все одно все не залутаєш. Получається. Получається, ми ще в принципі тут не знайшли того бару. Але по ідеї, той бар, як я собі думаю, These sigils, може бути. what were they Ой, for? в мене камера зламалася. Ну, тут якийсь вхід до мавзолею, а ми були в мавзолеї? А, були. Ну, ти охороняй, чувак. З Богом. А ти де? Ти що, там? Я піднявся наверх, що тут тусити. Мгм. Ми знов просто тупо півстріма бігаємо. Мгм. Ну що, тоді йдемо віддихати чи що? Зайдемо в центр. Трошки далі, ніж купа трупів. Ну я оце от вообще навіть не там. де ти. Господи, як ми їх всіх перебили красиво. Як завжди, звісно, прийшлося більшість роботи зробити мені. Я тут тебе чекаю, взагалі-то. А що ти там робиш? Я тебе тут чекаю. Мужчина. Ти мене... А чо ти туди пішов? От чо ти туди пішов? А я... Я туди а я кликали. хотів... А я... Іди сюди. А я б... Іди сюди. Не позорь мене перед... Отого... Чуєш? Отого? Позорить мене. Диви, там ангел стоїть і Слухай він музику позорить. і йдемо в табір. Ого. До речі, ти оце от пішов в табір і за тобою пішли всі наші. А, от, а? Вони знають, хто тут двіжуху робить. Так, О, віл. Віл. Я пішов з вілом, говорить. Hmm. Давай, він... Не Godspeed. дуже не хочу, але... With that parasite in his brain, Father could wreak untold havoc in the Іскала, Absolute's name. говорить. Should Baldur's Gate fall to the Absolute, Як то every кажеться, one of the coast наговорись. cities will be О, ripe він for про the батьку plucking. свого We're говорить. not just fighting for our cure. Та, ми його не We're fighting for спасли, my father. We're fighting for the gate. We're fighting for all Я of йду за Гейлом по Faerun. базарю. Вороній в руках у секти Абсолют. Куди вони його заберуть? Worm's Rock Fortress. All travelers to Baldur's Gate flow through it. It serves as headquarters for the Flaming Fist and their commander, my father. Гейл не хоче обговорити. The Absolute's то, що ми army's on the march. навіть його не взяли Gods взірвати. forbid a tadpole Обідився. Grand Duke throw open the gates for them. Я думав, оціни мужчина. О. Що тобі відомо про Горташа й Орін? Orin, I'd never heard Ta- tell ta- ta. of, Що but тобі Gortash I know. Ну, всім Or так know цікаво. of, more precisely. A self-styled Душніво. strategic advisor to Baldur's Gate's peers. A bit player with dreams of a leading role, the way Father told it. He had no use for Gortash, Так. and even less for his advice. Душніло. Чекай, а в Don't зеркалі remember ми much beyond можемо that. змінити But where these нашого chosen are цього? concerned, I have a suspicion we're about to know more than we'd like. Ти щось робиш корисне, а я тупо в зеркало пялюсь. Зазвичай наоборот. А може додали? Ні, І не Зора додали. сказала, що ти можеш розповісти, як дійшов до угоди і вигнання. Час мені дізнатися всю правду. Він не захотів зі мною говорити, чи що? А, так, але спершу я спитаю, якщо твій дім буде в облозі, на що ти підеш заради його порятунку? Я ні за що не віддам свою душу, якщо ти натякаєш на це. It is. And I did. А він I віддав. was 17. Father, older Ravengard, had just been named a Grand Duke and was called away to Elturel to help settle a dispute. That's when the cult of the dragon made its move. The cult of the dragon, a fractured religion. Some believers hold that undead dragons will inherit the world. Others worship the dragon goddess Tiamat and intend to summon her to Faerun. Час.
Верховний герцог залишив головним хлопчином? Це не могло закінчитися добре. Not just a boy, a raven guard, schooled in Проходження. the 4 pillars: courage, insight, strategy, justice. A 10-day after father left, I heard a whisper as I slept. Dusk Hawk Hill, the queen of chaos awakens. Go alone. I grabbed a rapier and set out. There wasn't a cloud in the sky, yet not a single star was shining. There they were, gathered at the foot of the hill. Your head tingles. Will wants to show you what happened. In the looming shadow of the mount, 5 groups of 5 figures each encircle a lofty totem. Atop each totem, a dragon's head is carved, and a massive orb held in its mouth. The cultists chant, first softly, then crying to the starless sky. There is a crack of thunder, a gust of wind, and a dragon's white head appears in the storm. As the maelstrom howls, Mizura's lips press to your ear. She will destroy Baldur's Gate. Grant me your soul, and I will give you the power to save it, she whispers. She read the terms while 2 devils stood witness, and I said yes. 1 soul for 1 city. Очевидно, що Мізора не турбується про браму Балдура. Чому б вона хотіла рятувати місто? She didn't. She came on order of her mistress Zariel. Tiamat made a play for power. Zariel had other plans. That was the most Mizora's ever said. All that mattered was that she got her prize. Another pet added to her warlock menagerie. I don't know that it was brave. I just know that it was right. The moment I agreed, I burned with the fires of Avernus and oozed the rot of Dis. The cultists choked on our poisons and burned from our flames. And when we were done, all that remained were 5 greyed orbs atop a pile of ash. My soul was bound, and my lips were sealed. Ой, Боже, добре, все, куди з мене? Ну ладно, треба договорити. I don't know that it was brave. I just know that it was right. Все, куди з мене? Бою говорити. Ти зі своєю чертякою поговори. А що вона хоче говорити? О, Так. хоче говорити. О, малишка, ходи. You saw Gortash, didn't you? What the fuck was he doing down there? Is all of this because of him? The tadpole, the absolute. How? Ого, чому вона вирискане на мене? I was his bodyguard. I looked after him with my Побачила life. тут? I trusted him насправді на more того than чувака якогось там. anything. Зла. He gave me away to Zariel just for kicks. He ruined my life just when it was starting. Ого, малишка. And now he'll use up the entire Sword Coast. He has to die. Отже, And I'm gonna be the one who kills А, him. вона хоче потрупити його. говорила ще. Обережно, Карлак, ти згораєш. You bet your ass I am. Скурвисин. Stop till that fucker is dead. Доки той скурвисин не помре. Боже, добре, малишка, добре, спокійно. Чи ти загубив? Що? Загубив з песиками, з цим всім не хочеш поговорити? Ну, вони не хочуть. Їм нема що сказати. Йдем спати. А, ти говориш. There you are. I have awaited your arrival with great anticipation. Come closer. Такі що діється. Feel my voice rattle your bones as I proclaim our victory.
Moon Maiden Selûne, hear me. Ketheric Thorm, traitor, apostle of Merkel, Цікавий is вступ до dead оргії. at Ну я готовий. last. My mate, most high. І ти такий вже голенький стоїш. Darling Isabel is safe and well. Вона така, ой. Safe and well and return to Що це my захопилося embrace. такі? Так щось буде? Blessings upon the slayer of the wicked one. Така. Краще б золото замість молитви. Ну давай, це перше, коротше. Треба мені було б не впоратись. То без We are золота a теж powerful було б. party indeed. Faerun itself trembles at our touch. My darling Isabel says we will stay allied at your side. I am pleased to hear it. Добре. Розбираєшся робити на віднайденній свободі. I am free from my bonds, but not my duty. The dead 3 are risen. The dead 2 remain. You Вона, я must так face поняв, them. якась дуже сильна, ми її I можемо will брати help. з собою. Там? Я все ще не знаю багато про тебе. Pray, ask, and I will tell. Ой, ой. Оргія! Де? Де? Давайте! Тринічок! Чи ж ти справді донька Селуни? Do I not radiate with my mother's brightness, her glory? There can be no doubt. I am of her silvered flesh, her celestial womb. Я би краще з твоєю напарницею поговорив. Чи захоче твоя матір пособити нам у бою проти мертвої трійці? Хоч один бог вступиться? Why, she already has. А, She has Ну, brought такий, her ну, sword to your звісно. side. Dame Ти ж її Aelin. цей. So mighty are her wonders, her great wisdom. Together we will set this fair land free of tyranny and murder. Та-та-та. іди там до цього, От, там до речі, є... а як сталося, що тебе полонили в тінепаді? Ну кажи, що? Там є ще один душнілий, бо вона щось душніти починає. Оце хай йде до нього поближче. Ketheric Thorm, Вони знайдуть спільну father of my мову. one and only Якщо love. там тройнічок не починається, я в тіло точно упокошу. Ketheric Thorm never did trust me, even when he worshipped the Moon Maiden. Давай ти He was з'єднаємо threatened by my Селуни love for Isabel, by her love і for me. When she died, curse the day. мене. Боже, це клятий We each of злочинець. us mourned bitterly, but Ketheric's pain could be touched by no aid, no boundary. Поїм я She горішки, turned поки це все to відбувається. Char, the lady of loss, for relief, and she whispered Oh, into his Char. ear, poisoning his mind. He and his loathsome advisor Balthazar lured me into the Shadowfell, claimed they'd found someone in need of my aid. There, they trapped me in their infernal cage. Ну, з Бальтазаром ми теж I was розправились. killed, murdered, made dead over and over and over by justiciars of every make and kind. I was reborn, for it is my nature. And Ketheric fed upon my immortality all the while. But lo, the brute is dead, and we Супостат. Мені live. подобається. Ваш підбір слів. Не говорився. А що подружка скаже? I can't believe it. I can't believe Та, я Aelin тут is теж. here. And my father. I Ну, heard до речі, what happened одинакові потьоки. What Тільки в he мене зелені, в become тебе by чорні. killing him. You set him free. Бачиш? Бачиш? You set Ми Aelin шаром. free. То вона просто And me. розплакалась, це туш потекла. Між вами з Лін, схоже, багато чого було. Можна було взяти участь? Що трапилось? A great deal. But still, some of the details elude me. Ketheric Thorm was my father. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life. When an emissary of Selûne came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. Tell me, do you believe in love at first sight?
існує деякі чари, які можна навіть поглядом накласти, так що, звичайно, в погляді є чари. That's exactly it. And I tell you, I took one look at her and I just knew she was it. Lucky for me, she felt the same way. But my father was skeptical. Aelin is immortal, after all. I understand it's strange. There's an imbalance between us, certainly. But I suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Then... And this is Дівчата, where ми I такий still need фільм знімемо. answers. I died. О боже I'm not мій. sure how or why, but all was black. Next I knew I was Диви, being тут ще й jolted некрофілія awake. буде. I smelled musty air, Не I saw перемикайтеся. shadows. And then my father's face, Хорош. so changed, so hideously warped. Він став обраним. Він крикнув I didn't «А!» know that then, but I could see the change in him. He told me we'd be together now. Said that Aelin was dead. I couldn't speak. Could only run. I found last light within the shadows. Made a shelter there. Prayed my father wouldn't find me. By the time Jaheira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors plaguing this land, my home. I couldn't tell her who I was. I had to protect them, and myself, no matter what. Добренько. Це можна зрозуміти. It's all out in the open now, and with my father dead, I have nothing to fear. Except for Aelin. She needs healing, rest. I'm grateful for your help, your friendship. I hope we won't intrude on your hospitality too long, but I'm grateful for a safe place to, well, just to be. Дівчата, коротше, є два варіанти. Перше. Ми всі табором збираємось, влаштуємо оргію. Другий варіант. Тільки Ми не всім звоніть. табором влаштуємо оргію, а ви їдете на таксі. Головне, щоб в поліцію не дзвонили. Де поговори зі своєю чахейрою? Ким? Джахейрою. Ага. I would not linger in this land over long. But whatever your business, I will aid you if I can. Вона не Зікаєш? хоче. Да, вона не хоче ні про що говорити. Я б з собою теж не говорив. Ой, все, йдемо спати. Ладно, йдемо. Боже, Бухаємо. нас От так зараз багато. ще буде більше До діалогів. речі, а ти замітив, що цього нема? А стеріончика? О, чахлий з'явився. І цього нема, друїда. Я не бачу. А, так вони там ще зверху тусять. О, Джахейра непоганий такий. Мілфа, Ой, мілфа. твоя нічого не скажу. ангельша, походу, все-таки згодна на твою ніч. Іди говори з нею. Я би ж з Гейлом побазарив, чекай. А минутку. Куди ти Ніч. застриб? Наш ти туди застриб? Я не знаю, от з Гейлом він щось говорить звідси. Це вже далеко не перший раз. Це почалось відтоді, коли ми дивились на зорі. Так здалеку, це на про всяк випадок. Ну що, Ейлін? What do you know about me? А, You навіть spoke не of ти my говориш. past, being chased by wolves. I told almost no one, І зараз but I виявиться, certainly що вона didn't share that with you. There is насправді. nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shaz. Secrets.
Yes, yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to 2 others. Someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Вперед. Відкрити розум, Your звісно. mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Ти ж дивишся? І зараз виявиться, що вовки її хотіли захистити. Да! Ого, я так і знав. Це її батя? Ні. Ну, можливо. Та, це її батя. Походу. І вона з їхніх. You remember that it is a common right among Selûne's followers to send their children off into the woods to find their way home. Perhaps this time it had gone awry. It seems that one child never came Вона back. від She Селуни. was taken. Ого. What? Та ми зробили Who was that правильний man? вибір. You already know. Did you not see yourself in him? А, і це її Do батя. you not Я малю. recognize your own blood? My father. That was him. That is him. He lives still. Досі живі? And Wow. your mother, too. No. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not to blame. You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman. One who knows what must be done. My parents. I need to save them. Можливо, має інші клопоти. Я допоможу. Не переживай, кохана. Your І стоїш parents вже are with your голенький там. abductors. You will need to return to their lair. But be warned. You may have once thought of them as comrades, це й говорив mentors, голенький. friends, even lovers. They will all be enemies now. Я You ж не have been уточняв, з чим forewarned for допоможу. what is to come, Я but допоможу з not насолодою. yet forearmed. О, ух ти. Спис ночі. До речі, да. Спис ночі, мені здавалося, що він лишився в тіні. А, ні. Ну так, він же ж був впав в тінепадів. Вона і є. Ладно, спис ночі. То, що я говорив. I was able to retrieve it before it sank too far into Shah's umbral domain. Shah is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough. But I felt it call to me as I took flight. Whatever Shah calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. Я I'll так need every розумію. advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Shah torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take О, давайте action. ще шарф See потрупимо. that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. Добре. Добре, ми це вернули. Що далі? Лягаємо спати. А, ну, я би зі своєю
Тисячкою поговорив. О боже. Ти зі своєю не хочеш? То вона зараз оце от розкаже, як вона... Ти знаєш, зараз текст. Він сів, зняв штани, захалився і почав говорити в мікрофон. А я не бачу. Е, А де лізете? Недалеко від нас. У! Що там в тебе? Good. Я I was лише just почала starting to сумувати miss за the звуком sound of your твого voice. голосу. Дивлюсь, ясно, ясно. Не варто йти. Ти і я, думаю, між нами є щось особливе. Хочу про це поговорити, але це Very старі serious діалоги. of you. But go ahead. Ясно. А, ти з нею все-таки можеш... Ух ти! Як ти? Shadowheart was no true child. Старіці. А, в тебе там Relieved. далі? Terrified. Sick to my stomach. І завжди буду з тобою. Нам краще розірвати стосунки. Як ти почуваєшся? А, ми це тільки що говорили. А що діалог пропав? А як так? А все, вже все. Все. Можна тебе поцілувати? Ще й ти не спит... Мілота! Боже, що там в тебе відбувається? Хочу поговорити про наші стосунки. А, все. Піти. Ладно, чмокнулись. Такий ок. Буде з вас. Так, все. Ей, ти, Віл, бачив, все? Поняв? Тобі пісець. Підійдеш раз до мене, отримаєш на горіхи. А як же він має участвувати у теорії туди-сюди? Ой, там фортепіано провалилось. Ну і фіг з ним. Фортепіано провалив? Да, ти не бачив? Ні. От. Куди провалили? А, бачу. І ще якийсь Ну і дерев'яний... надрихнути. Так, дерев'яний ящик, стіл. З Джахерою не пробуєш переговорити? А вона не хоче, я пробую. Ти що там одного Ми це зараз їмо. Що там? Печений, міні-велетенський хом'як з космосу. Я не знаю, звідки ви це підібрали. Я навіть сплітскрін зроблю. Хом'як пішов. Хом'як з космосу. Це по... О, тепер можна назвати цей стрім про хом'яків. Ще раз, печений, міні-велетенський хом'як з космосу. Ми цим поїмо. Добре. Його і смажену свинячу черевину. Коротше, ти тупо будеш їсти хом'яка, я І закусювати свининою, так? Ні, свинину я, і буду дивитися, як ти його їш. Тим не менш. Так. А що, свята ніякого не буде? Чекай. А, ні, не буде, походу. Так, хтось там хоче говорити зараз, бо в мене все темне. Ого, всі хочуть говорити, ого. І не серда, уясти. I've been lied to Слухаєш? my whole life. And I was gullible enough to just believe. My parents are alive, and I have to save them. I think a part of me always knew that. A part that Shah denied to me. Хай що ти можеш зробити, я буду поруч. Thank you. But I want you to refrain from foolish heroics. When the time comes, we'll be entering a nest of vipers. I couldn't bear to lose you. Not after everything. Милота. We'd better press on for now, and hope we're ready when the moment comes. But before that, there's one thing I need to see to.
Що You'll саме? see for yourself soon enough. Just leave it with me. Що таке? Я догадуюсь, що вона хоче. А, знову твої секоси непонятні оце. Хто би говорив там? Хто любляться? The dog is unable О, to мені speak песик through the щось small приніс. bag he holds in his mouth. А, що в тебе дрепко? А, гроші приніс. I don't know. Ні? Maybe you can А, tell me. ковбасу приніс. All I know is I thought of you when I saw it. Пішли. От, їж. Так, ну особисто в мене вже ні одного ідеолога. А де ти казав, ще хто А, там хоче? песик хотів якраз оце. Дрепко. І все? І. І все, так? Напевно так. Ну давай ще з цим. Яким треба таксі викликати? Be gone, friend. I have a darling to adore. Помилуватись кохано. Коротше, ти в прольоті. Тобі варто долучитися до мого табору на постійно. Долатимемо сили зла разом. Our thoughts are as one, my friend. You must face the chosen of Bane and Baal. I will do my part to see them laid low. Добре, ну не нуди. Правильно, правильно. Ізабель? Просто. Не От хочу. Ізабель нормальна дівка, от бери з неї приклад. Мгм. Здоблене дзеркало. Непогано бувало і краще, але й гірше теж. Це ти про свій вигляд? Ідеш поговориш, там взагалі скаже. Прекрасність. Це Все, каже, все. ти прекрасніше за всіх. Це от і вообще просто. А, ти так. вже вийшов? Так. Ясно, все з тобою. Ага. Ну що, куди далі? Кажи. Ти в нас оце от. Та що, та йдемо, А що за походу, метіс? получається. Який метіс? А що за мейт? Що ти мені Ми показує? тут вже з усіма переговорили, якщо що. Мені показує якогось метіса на карті. Поговори з ним, господи. А я навіть не знаю хто. А, це твоє маленьке чортенятко. Why, yes. Once Althera is done with this song, we will be looking for patrons. Ми ще з Тінісердою нічого не робили такого. Угу. Куди ти? Куди там йдемо? Де ти? Ага. Що, йдемо далі. Стоп. Схоже, тут прийшла армія. Ну, типа, да. Тебе появилось так? Так, так. Куди ми The попали? curse has been lifted. The land's cleansed of the shadows. Catherick's сонце reign of засвітило. living death is over. Your courage has been tested, and in this at least, you have triumphed. До речі, малий, якого ми спасли, таку фігню робили. Мгм. Герої, герої! Нього Месники! Кращі, просто замесник. Боже, ти що, ти глянь, яка краса. То що, якийсь Нью-Йорк чи що? Це Таймс-сквер? Та, то що, Таймс-сквер? Думають, Це боже. якийсь Тобто я вже навіть зламався, людина, яка весь час лор, всі діла. А тут такий Таймс-сквер. Таймс-сквер, оргія. Давай. Тому що всі от ламаються під натиском сильного, мужнього і прекрасного варвара. Оце от. Мгм. Хіба твій хребет від важких обладунків? Я не ношу важкі обладунки. Бачиш, кажу, слабак. Ой, все. О, тут, тут цього показують. Ну, все, третій акт. А. Вже близько до фіналу. Не прийшло в півроку, до речі.
Ну, чекай, він вже довший. Це другий був акт. Скільки ми 3 стріми. О, дивись. О, От така оп, погнала. картинку малює. Sergeant, if you are here, I presume Wern's Rock is secure, and preparations for my inauguration are complete. No, Lord Gortash. We were interrupted. Another quake in the lower city. More severe this time. So you came cowering to my chambers? I'm flattered, Sergeant. З хвостом But поміж even ніг. I cannot command natural phenomena to cease. Forgive me, my lord, but there is panic in the streets. The people are afraid. Perhaps the people would be calm if you kept your nerve. I expect better from the flaming fist than to run scared from a slight tremor in the earth. Get back to your duties. Duties. Patrolling and saluting and following and bowing and scraping. Yes, sir. No, sir. Rip and cut your throat, sir. Ух ти. Your plan is falling apart, lordling. Give me a reason not to cut you to ribbons. Control yourself, Orin. We need to focus on reuniting the stones or the brain will break free. These quakes are just the start. Neither of us expected the prison bearers to kill Ketherick. They'll be traveling to the city. Let's make sure we give them a Baldurian welcome. I itch to peel you, to split your skin, to see your skull shine in the light. Little tyrant. Lucky for you, I harvested a whole family of living flesh in Rivington at high sun. They will sate my blade thirst tonight. Боже. Oh, but tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, my blades will thirst again. Їй би підлікуватися не мішало, бо щось їй трошки зле. Вона трошки мертва. Зовсім- Опа. А, тоді зовсім чуть-чуть підлікувати. А чо я вже голенький? Ти такий, Ори, може тут буде. А, да? Согласен, дівчулі. Куда ти... О! Та теж вже в спідньому. Ужас. Так, і до кого на цей раз тебе несе? Beyond the campsite, the Показати city свій waits свого in друга uneasy в цьому silence. місці. One sleep away. Странно, у мене вся графіка вроді викручена на максимум, але щось в мене все замилене. Ну, не сильно, Головне, але... що тебе нема. Ой, все. Я там і... Дрихне там, О, пісюнчикає. я прям в тобі оце з'явився. От не починай. Ти з такими приколами до свого цього рогатого другого. А ти що думав оце? От він якраз тут тебе чекає. Де? Хто? А, ні. Що? Ні. Що зразу? Ні. Джохейра стоїть побазікає. I need a quick word. От моя подружень. Shadowheart has found a little bit of herself again. О, це в нас Seluna тут cannot так take all of the грає. credit. She may have lit the way, Це but it is таке. the cleric who took this step. Тимчасово. That speaks well of your taste. I've heard my share of bad ballads about things I never did. О, нічого, що в нас If you have почалось questions, ask. вже на цьомки тільки Just don't раз. expect my answers to rhyme. Ти раніше вже билась It проти was мертвої Baal alone трійці? we faced in our time. Ага, And вона проти bad as Баала that билась. was, he had no elder brain for a lapdog then. Help won't come from the history books Ой, or from галсен any твій. old tales I can Шкіряних keep there. таких. Have I fulfilled my role as your wise and Да. reasoned elder?
ти ж не настільки стара. I've passed enough years that counting them is a waste of what remains. Кажу мілфа. Which is to say, yes, I am that old. Вона настільки стара каже. Прям дуже. Ясно, добре. А що ми так розкидані оце по якихось... А, ти з кимось говориш? Вже не говориш. А що це, типа, нам... Ми знову в таборі? З Галсіном йдеш? Галсіна де? О! Гейл хоче говорити. Так, я з Гейлом іду. Ну, слухай зараз. І цей. І ти там з Галсіном переде. I'm supposed to sacrifice myself to stop the absolute. Слухаєш? Yeah, I don't think I could have gone through with it in truth. And I'm glad that I didn't, given what has come to light. Бачу, ти в гарному настрої, ти ледь не вибухнув. Мені здавалось, ти будеш більш змучений. Indeed. Under other circumstances, I might have been subdued or ashamed. But after what we saw, I must admit, I'm excited. The Elder Brain. But more importantly, the crown that it wore. Even without seeing it for myself, I could sense it. Netherese magic. So pure, so complete. I doubted what I was feeling at А first. ніхто не очікував, що Most просто коли Netherese треба буде artifacts contain взірватись, only ми the його тупо не faintest візьмемо. amount of their Тупо form. провтикали. The ghost of an echo of a memory. That crown was different. I can't fathom how such a wonder survived. Такі, ой. Surely everything of its ilk was destroyed along with Netheril itself, but no matter. It exists. I must learn more of Виходить, it. що тепер Гейл, як то кажуть, і рибку з'їв, і не взірвався оце там. Завжди не спіши. Чого це раптом корона стала такою важливою? That crown sits on a gargantuan elder brain bent on destroying us and everything we hold dear. Understanding its true nature might unlock the means of our victory. We need to learn more about what we saw. An artifact as powerful as that crown must have been documented somewhere. As luck would have it, we'll soon find ourselves near one of the finest book collections this side of Candlekeep. Sorcerer's Sundries. Треба I need to go запам'ятати. there and learn all I can. Його не забути. Ну так. Це першим місцем пошуку має бути Балдурська крамниця чарів. Sorcerer's Sundries is no mere trading post. It's been serving the arcane community for centuries. Their collection of rare tomes is unparalleled. Netherese texts are hardly commonplace, but I'm certain they'll have one or two stashed away. You'll have to forgive my eagerness, but if my suspicions prove to hold water, this could be the answer to all our problems. Так, мужчина. Наговорився. Painful truths have been thrust upon Shadowheart. Який він At least she's здоровий. strong enough to endure. But her path will be easier with our support. Як я тримаюся на твій погляд. Given the circumstances, you're faring as well as can be expected, I suppose. Добре. За твою задницю. Мені здається... Мені здається, що я тебе What погано would you знаю. like to know? Мене дуже цікаве. Не зрозумій мене неправильно, але ти завеликий, як для ельфа. I am? Trust me, it's been said. You show more restraint than most in avoiding the subject until now. А наскільки ще є ідеї, як так сталося? Who's to say? Perhaps there's a half-orc buried somewhere in my ancestry. Or perhaps not. Паломускаль. Sometimes I think conventional wisdom is too narrow about what someone can or cannot be. Stranger things have most certainly happened. Розкажи щось про себе, що мені навіть на думку не спало б спитати. I suppose you wouldn't be shocked to learn I love Тварин та animals природу. and nature. Ага, і що? I know. Well-trodden territory. Well then, let's see. Не стругай, I братан, не whittle пий in так my spare багато. time, and I've something of a sweet tooth. Коли кажеш, що полюбляю Although мед. everyone's very amused when I say I like honey. Мед любиш, добре.
Знаєш чим? Що, магазин? Стругаєш? Що саме? Ornaments, utensils. Качок. Люблю качок. I like ducks. Я люблю качок, та добре. Чого? А тобі пощастило, що якщо знаєш, бо... Ну, типа, це питання, а то вже прям перехід на решту. Ну, я думаю, так. I like what I like. Once you get to my age, you realize there's little point in denying yourself, so long as others aren't affected. Добре. Скільки тобі взагалі років? 350 years young. I've been privileged to watch saplings grow into mighty boughs. Ельфи? Ага, дякую. Thank me by returning the favor, why don't you? Come У on. тебе щось I'm цікаве sure you've за something better than вирізання carving wooden дерев'яних ducks. качок. Вирізання. Ну, добре, я живу в смертельному страху перед кракенами, хоча ніколи їх не бачив. Well, they are fierce creatures from what I understand. Видно, ти сей. But as long as you avoid the high seas, I think you can consider yourself safe. Він схвалює. Добре, коли ми можемо з тобою... Anytime. Ага, ще не можемо, добре. Добре. Ти таке. Ну, якось так. Ой, любуйтесь один одним. Ми будемо їсти мед. Перше. А, стоп! Може він нас десь валявся, ти йому даш? Мед. А в нас може бути десь мед. О, кущ з ягодами. Його в мене може тільки не бути. Камон. У нас може бути десь мед захований. А Зараз чого? пошукаємо. Ага, не лів, гнила Let's have a риба. look. Гнила риба, у нас риба попортилась. А чого дідуля чаклика ж там стоїть? Ти щось скажеш, чаклик? Thou hast now a bosom companion. У тебе товариство Take інтимне, care каже. thou art Глянь. not distracted on Ти my quest, проти вдоволення. seeking the comforts of the Чаклик. flesh. Дідуля, ти що? Дідуля, ти що розказуєш? Перепрошую. Recall that in Пом'яний, що в time, кінці все. all becomes dust Ми з and ним про таке bone. вже говорили. А, ясно. Ясно, дідуля. О, ще ягоди, кущ з ягодами. Що, знайшов мед? Ні, в нас наче меду не було. Хоча... Бо... Знайшов? Шукаю, ну знаєш скільки той їде? Я ж курва запасливий. На свою голову. Ми точно знаходили мед. Зараз подивимося. Так, вино, туди-сюди. Кухоль пива. А принаймні варені очі зиркача, прикольно.
лимончик, цибулька. Ну я не бачу, принаймні. Каріль з картопляниками. О, прикольно картопляник. Люблю картопляник. А, що ти мені скидуєш купу їди? Я тобі не скидую їду. Мені вона скидується. Чи це... Ні, я тут покидав багато, О! просто попало. А, ні, я б знайшов... Я знайшов шинку в меду. Навряд чи спрацює. Та потім ще не йдемо. Ну, допустимо, що, тоді виходимо з табору. А ми маємо заночувати. А, ні. Ну, так.